партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мокомела. 5 червня 1898 року народився іспанський поет Федеріко Гарсія Лорка. Якось він написав: «Твій раціон – на півночі вино і зорі, на півдні – хліб і дощ». А що ж увійде у погоднє меню 5 червня на Тернопільщині, дізнайтесь з уст тернополян. Привіт! Прогноз погоди на 5 червня. По області – хмарно, вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вночі і вранці місцями туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-14, вдень 20-25 градусів тепла. Привіт! Прогноз погоди на 5 червня по місту. Хмарно, вночі без дощу, вдень короткочасний дощ, гроза, град. Вночі і вранці туман. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 21-23 градуси тепла. А ще Федеріко Гарсія Лорка радив: здоровий сміх у відповідь на все. Побільше вам позитивних причин сміятися. Побачимось на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.